Вийти не проблема, а зайти. Дин-ди-ди-дин. Все, коронавірус, тепер такий режим. Я як депутат обласної ради прийшов з Мілянським міськвиконком до слів депутата міської ради. Пропуск у вас є? Треба спитати у місцевого. У вас пропуск є? Нема. Ви депутат міської ради? Міської ради ви теж. Стоїть питання в зв'язку з цим, для чого це зроблено і чому це так. У нас введений надзвичайний стан,